Сьогодні Херсонщина зустріла дітей, батьки яких загинули в АТО. Підтримати дівчаток та хлопчиків, які втратили свою надійну опору, зібралися херсонські волонтери. Саме вони і подарували їм літній відпочинок на морі та туристичну подорож Таврійським краєм. Дітей батьків, які є справжніми українськими патріотами, зустрічала і наша знімальна група. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Каравай, солодощі та квіти, а замість тисячі слів – спільне виконання гімну України. Так зустріли херсонські волонтери 21 дитину, батьки яких воювали в АТО. Зустріч приємна, але у той же час психологічно важка, бо загиблих бійців 30-ї механізованої бригади, 12-го інженерного полку міста Новгород-Волинський, 26-ї артилерійської Бердичівської бригади вже не повернути. Олена Чернявська, жінка чоловіка, який загинув у Дебальцево, згадує, що зупинити чоловіка було неможливо. Бути спостерігачем подій він не хотів, тому пішов захищати тих, кого любив, бо у грудях мав серце патріота. Він завжди хотів бути героєм. Він в мене був майже год, з червня місяця приїхав, місяць побув вдома і знов. Коли він знов поїхав, то каже, що вже дійшли геть сюди, поки я був вдома, Новий год празнував з сім'єю, то вже враги дійшли ближе до Краматорська. Тоді їх обстрілювали і якби він дуже переживав, каже, мене не було і вони вже сюди дійшли. Я його просила, щоб не їхав, але він каже, зараді тебе, зараді сім'ї, я тут. Для цих дітей їхні батьки є справжніми героями, а для жінок – справжніми чоловіками. Для 7-річної Вероніки її татко назавжди залишиться тим, хто любив її понад усе, який заради майбутнього всіх українських дітей віддав все, що мав – своє життя. Розкажи, який в тебе папа був. Хороший, він мені все дозволяв. Він був хороший. А що ти знаєш про нього? Чи він мій герой? Із Денисом ми поспілкувалися кілька хвилин. У інтерв'ю хлопчик зізнається, що дуже хоче на море та побувати у дельфінарію, але набагато більше хоче, аби скоріше закінчилася війна. Я хочу побачити свою сім'ю, щоб були всі разом, щоб той поганий, щоб тої війни не було, щоб всі звичайно, всі жили мирно, дружно. Для дітей військовослужбовців, які загинули в АТО, херсонські волонтери підготували насичену програму. Відпочинок у дитячому таборі, а також екскурсії. Їдемо, нас радо запросили на ТРЦ-фабрика, де дітки проведуть цілий день. На вечір ми відвеземо діток в пансіонат Прибережний, СМТ Лазурний, де дітки пробудуть 7 днів. Ми підтримували всю акцію, весь час підтримували і будемо підтримувати, щоб дітки залишили гарні спогади від херсонської землі. Волонтерка Людмила Рибачук говорить, що гроші на літній відпочинок для цих дітей збирали всі, від малого до велика. Дуже велика подяка дітям, які давали концерти із Іванівки і Павлівки Чаплинського району, на центральному ринку в Херсоні, на фабриці. По районних центрах нашої області діти і під дощ, і під палаючим сонцем давали 4-5-годинні концерти. Це маленькі діти, які працювали, співали, танцювали для того, щоб зібрати кошти для інших дітей, щоб ті діти змогли оздоровитися. З цих дітей виростуть справжні патріоти. Я так думаю, що діти полеглих за Україну героїв відпочинуть на нашій таврійській землі і повезуть прекрасні враження від нашого краю. Херсонські волонтери переконані, що подарувати дітям літні відпочинок – це те невеличке, що ми можемо зробити для них. Тож нехай відпочинок у Лазурному запам'ятається дітям атракціонами в парку розваг, прогулянками по набережній та купанням у морі. А головне – відчуттям того, що їх береже не лише Бог, а й люди, яким небайдужі їх долі.